Підготовка до будівництва разом з урядом Великобританії і фондом міжнародної солідарності з Польщі підписали меморандум між обласною радою, обласною адміністрацією фондом. В березні місяці активно розпочали роботи, як тільки могли, ви розумієте, земляних робіт було багато тільки дві. За півроку збудували цей, я вважаю, один з найкращих модульних містечків, тому що ми їздили по Україні, дивились недоліки, щоб врахувати ці роботи. Ви розумієте, на території Полтавської області більше 200 тисяч було внутрішньо переміщених осіб. Зараз офіційно 187 тисяч залишається. Ці люди переважно розміщені в містах компактного проживання, це заклади освіти Полтавської області. І ми перед собою ставили мету для того, щоб дати можливість дітям офлайн навчатися з 1 вересня, запустити містечко і, в першу чергу, для полтавської громади висвободити найбільшу кількість місць для того, щоб діти могли навчатися. Тут у нас, ви бачите, є спортивний майданчик, і облаштовані альтанки для відпочинку. Завдяки нашим міжнародним партнерам є генератори, які під час блекаута повністю забезпечують електрифіковане містечко. Кожні кімнати облаштовані меблями, матрасами, відповідно, є пральні машинки, холодильники тощо. Тому, в принципі, тут забезпеченість повна для людей, які проживають, для людей, яких є діти, і, саме головне, для людей з інвалідністю. Вся мобільність врахована. І, в принципі, поруч є магазини, які працюють, павільйони торгівельні, є аптечні пункти. За 300 метрів знаходиться зупинка, на яку можна дібратися до центру міста. Поруч 800 метрів є садочок, 1200 метрів школа 24-та. І ми вже сьогодні чули, що діти записались на навчання в школу. Тому ми вважаємо, що це модульне містечко повністю задовольняє тим потребам. Що стосується безпеки, то тут є охорона, вона працює цілодобово, є камери, які внутрі будинків розташовані в місцях загального користування, зовні по периметру, в принципі, безпека тут забезпечена на високому рівні.